Що буде, якщо почати надплачувати іпотечний кредит у Польщі? Мене звати Кубо Євгенія, я ліцензований кредитний консультант у Польщі, і у цьому відео я вам дам реальні приклади того, наскільки ми можемо заплатити менше банку за те, яку нам іпотеку він нам видав. Отже, почнемо з розрахунків. Я спеціально їх тут маю особо роздруковані. Почнемо з невеликої суми. Це 500 злотих щомісяця. Тобто, якщо у вас є 500 злотих щомісяця, ви можете їх надплачувати банку. У мене тут є загальний приклад. Одразу попереджу. Це лише приклади того. У кожного індивідуальний буде випадок, індивідуальні будуть суми, відсотки, і все те, що ви будете надплачувати, буде трішки по-іншому рахуватися банком, у якого ви отримали іпотечний кредит. Тому беремо це лише як приклад того, наскільки можна зменшити суму надплати банку за те, що він видав кредит. Отже, 500 злотих щомісяця. Наприклад, ви взяли 500 тисяч злотих у кредит у банку. Почали надплачувати по 500 злотих. Кредит ви мали на 30 років. Якщо ви почали надплачувати 500 злотих щомісяця і вирішили зменшувати час сплати кредиту, адже у нас є два варіанти надплати іпотечного кредиту у Польщі, це зменшувати час, наскільки ми взяли іпотеку, і зменшувати місячну сплату свого іпотечного кредиту. Отже, ви вирішили взяти перший варіант, це зменшувати час, наскільки ви отримали ту іпотеку. І от ви хочете сплатити її не за 30 років, почали надплачувати щомісяця 500 злотих, і ви можете скоротити час сплати іпотеки на 20 років. Тобто сплатити її не за 30 років, а сплатити за 20 років іпотеку. І тут є ще важливий момент того, що ви заплатите значно меншу суму банку за те, що він видав вам іпотечний кредит. Наприклад, якби ви взяли тих 500 тисяч і платили 30 років весь час, скільки вам сказав банк, то ви б заплатили банку 740 тисяч відсотків, тобто за те, що банк видав вам ту іпотеку. Але якщо ви почали надплачувати 500 злотих щомісяця, то ви заплатите банку вже 460 тисяч, тобто ви зекономите близько 120 тисяч злотих тільки за рахунок того, що ви щомісяця надплачували 500 злотих. А тепер розглянемо приклад, коли ми платимо 1000 злотих зверху щомісяця. І от той самий приклад, ви взяли 500 тисяч в кредит на 30 років, почали надплачувати 1000 щомісяця. І замість того, щоб платити 30 років, ви можете сплатити іпотечний кредит за 16 років. Але друга сума вас просто вразить. Адже замість того, щоб заплатити банку 740 тисяч відсотків за те, що він вам надав іпотечний кредит, ви зменшите їх аж на 390 тисяч. А вже ви заплатите банку лише 350 тисяч за те, що він видав цей вам іпотечний кредит. Мені здається, що це варто почати надплачувати і зменшувати цей час взагалі сплати іпотечного кредиту, тому що можна і швидше виплатити іпотеку, і заплатити набагато менше. У нас є другий варіант – це зменшувати не час сплати іпотечного кредиту, а зменшувати ту суму, яку ви взяли у банку. Тобто далі платити тих 30 років. І скажу вам, тут трішечки гірша сума, але давайте їх послухаємо. Якщо ви взяли знову ж тих 500 тисяч у кредит, почали надплачувати 500 злотих щомісяця, то тут у нас зменшиться лише сума відсотків, які ми заплатимо банку. І замість 740 тисяч заплатити банку за те, що він видав вам іпотечний цей кредит, ви заплатите лише 600 тисяч. І зекономите майже 140 тисяч злотих на відсотках. Ну, взагалі, це так само класно, тобто зекономити в кожному випадку краще. При тисячі надплати і зменшенні місячної оплати, отут у нас ми заплатимо замість 740 тисяч, заплатимо 498. Тобто 240 тисяч можна зекономити, надплачуючи щомісяця 1000 злотих. Як надплачувати іпотечні кредити? Ви оберете ви все-таки зменшити той термін надплати? Чи все-таки зменшувати суму щомісячної надплати? Немає різниці, але моя рекомендація, що все-таки почати використовувати надплату. Можна надплачувати не тільки 500 злотих, можна надплачувати 1000 злотих, а які є відсотки, які є штрафи, то вже ваш банк у вас в умові пропише. У нас є штрафи лише перших 3 роки після отримання іпотечного кредиту, а далі собі надплачуйте безкоштовно. Моя порада – надплачувати, отримувати іпотеку Польщі, і буду рада вам допомогти. Можете звертатись до моєї компанії, адже отримання іпотеки – це наша безкоштовна послуга. З вами була Куба Євгенія. До зустрічі у наступних відео.